Хмельниччина прощалася з захисником України Олександром Токовим, який загинув, захищаючи територіальну цілісність держави. 90 закладів освіти області з 1 вересня вчитимуться дистанційно, бо не мають укриттів. У Хмельницькому відбувся спеціальний показ пригодницько-історичного екшену «Довбуш». У Свято-Георгіївському храмі, що в Хмельницькому, відспівують загиблого 48-річного воїна Олександра Токового. Чоловік родом з Дніпропетровщини, жив і працював у Хмельницькому. На захист України став у січні цього року. Загинув 22 серпня при виконанні бойового завдання на Запорізькому напрямку. Розповів товариш загиблого, клірик Хмельницької єпархії, протоієрей Миколай. Мені довелося з ним багато років працювати, коли я ще не був священником. Разом ми пліч-о-пліч на одній роботі працювали. І знаю я його, звичайно, як добру, чуйну, таку порядну людину. До служби на фронті Олександр Токовий працював дефектоскопістом. Робив експертні обстеження об'єктів підвищеної небезпеки. 10 років пропрацювала із ним на одному підприємстві Юлія Бударецька. Кожного ранку, як то кажеться, починали день, вечором прощалися. Олександр, він взагалі був дуже чудовою людиною, такою світлою, доброю, щирою. Він завжди мав гарний настрій, підтримував друзів, спілкувався відкрито. За словами Юлії Бударецької, колектив Олександра не вірив у його загибель. Мали якусь надію таку, хоча б трішечки, що, ну, можливо, там документи не ті знайшли, щось перепутали, ще щось. Ну, до останнього, навіть до сьогоднішнього дня. Це дійсно втрата така важка, тому що людина була дуже хороша. У загиблого Олександра Токового, розповів його товариш Миколай, залишилися син, дружина і батьки. Поховали воїна на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. 30% освітніх закладів Хмельниччини в новому навчальному році вчитимуться онлайн, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юрів. За його словами, в цих навчальних закладів або немає укриттів, або вони не відповідають нормам. Станом на сьогодні маємо 841 заклад, в яких обладнані укриття, що складає 70%. 90 закладів загально-середньої освіти будуть працювати онлайн. 300 закладів дошкільної освіти, на жаль, не зможуть працювати до моменту укладання облаштування укриттів. На сьогодні активно працює комісія для організації роботи з обстеження закладів освіти щодо готовності до нового навчального року. За його словами, від лютого 2022 року і дотепер в області вдалося облаштувати 468 укриттів в закладах загальної середньої освіти та 373 в закладах дошкільної освіти. Серед іншого, за кошти державної субвенції – це 47 мільйонів гривень, які надали 9 громадам для будівництва або реконструкції укриттів. Мені задавала мама запитання, чому я пішла і чому я це зробила, тому що в тебе дитина, мій чоловік на війні, мій брат на війні рідний. І з ними поруч, каже, є медик. І відповідно цього потребують інші мої солдати. З хмельничанкою Тетяною Цимбалюк ми зустрічаємося за годину до її нагородження, на яке військова приїхала з Рівного. Там вона продовжує службу після поранення. Жінка у війську з початку повномасштабної війни Росії проти України. До цього працювала медсестрою швидкої допомоги. Загалом у медицині, каже, 10 років. На фронт Тетяна пішла добровільно рятувати поранених українських воїнів. 7 березня вже подзвонила мені колега і сказала, що нам потрібен медик, бойовий медик, який побачив відірвану руку-ногу, тобто не розгубиться, надасть допомогу. З 12 квітня по 2 травня 2022 року до свого поранення Тетяна була на передовій. В очах медика солдат не повинен бачити страху, тільки впевненість. Наскільки я це могла, я це робила. Сліз, паніки – це не про мене точно. Після війни, да, коли ти починаєш аналізувати, навіть не твоя травма тебе болить більше, а травма твоїх побратимів. На жаль, є і втрати, і це дуже прикро. Це напевно, важче пережити. Під час одного з російських обстрілів на Донецькому напрямку медикиня втратила ногу. З того моменту, коли я побачила свою ногу збоку, я то зрозуміла, що, ну, далі життя інше. І я розуміла, що здаватися просто не можна. Насправді це, ну, то є не настільки легко життя на протезі, але я маю бути прикладом для інших.
Тобто чоловіки, вони не стійкі до таких травм, але вони, ну, їх більше. Я маю бути для них прикладом, маю на увазі для військових. У шпиталі дивувалися, чому Тетяна пішла на фронт. Лікар, що мене запитав, Таня, що ти там робила? Тому що, ну, я була одна жінка на все відділення. Хтось, може, тікав би за кордон. Я цього точно робити не могла. Я йшла надавати виключну допомогу. Я не йшла, скажімо так, вести бойові дії. Я до того була не готова, як цивільна людина. Відповідно до указу президента України, Тетяну Цимбалюк нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Я думаю, що це, ну, це гордо для мене, але для мене головне все ж таки здоров'я кожного військовослужбовця. Мені дуже прикро, що я так рано вийшла з, ну, зі свого строю. Тетяна Цимбалюк після лікування та протезування у Німеччині продовжила службу. Тепер навчає інших військових надавати медичну допомогу на передовій. Мала можливість звільнитися, бо за показами так і має бути, але я не можу цього зробити. Ми маємо йти до кінця. Не до кінця, а до переможного кінця. Про важливість перемоги над ворогом та мотивацію українців Тетяна Цимбалюк каже. Якщо це не зробимо ми, якщо чоловік буде біля жінки і біля дітей, то, на жаль, будуть воювати діти. А ми не можемо цього допустити. Ніхто не міг подумати, що ми будемо вести війну. Але, на жаль, так сталося. Тетяна мріє про відпустку, аби трохи часу провести із чоловіком та донькою. Каже, найважче їй дається саме розлука з рідними. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ти якби побачив глибарі, що би ти зробив? Ти би злякався. А це величе, ну, Санін. Буквально. Духи всі ходили від нас. Санін спілкувався з ведмедем. Живим, я не жартую. Виконавець ролі Івана, брата Олекси Довбуша, Олексій Гнатковський, запалює перед спецпоказом фільму «Довбуш» у Хмельницькому. Каже, знімальну групу на кожному кроці у горах супроводжували магія і містика. Розглядів їх і продюсер у фінансуванні найдорожчого в історії України фільму. Ну, мені довелося зіштовхнутися з тим, що люди, які обіцяли нас профінансувати, і так було не один раз, вони в якийсь момент відмовлялись від своїх зобов'язань. І ми нічого не могли з цим зробити, на жаль. Там єдиний, як би, партнер, який нам дав гроші, і з ними не було проблем, це було Держкіно. І нарешті ми знайшли того інвестора, який, ну, проінвестував дуже велику суму грошей в наше кіно, він повірив в нього, і ми змогли закінчити фільм. І це було найскладнішим і наймагічнішим в нашій історії. Олександр з Іваном в очікуванні сеансу. Малий дещо про Довбуша вже знає. На скелях Довбуша він ховав свої скарби під самим великим камнем. Ну, чекаю, що він буде цікавий, щоб був якісний. Любимо Карпати, тому підтримуємо українське кіно. Діляться передчуттями й інші. Очікування дуже великі, тому що чула від тих, хто вже фільм бачив, і каже, що дуже цікаве прочитання цієї історії. Що таке неймовірне, фантастичне, історичне. Дивитися не просто сюжет, а зважати на підтексти, радить глядачам Олексій Гнатковський. Для мене історія Івана – це історія священної жертви. Тої жертви, яку зробив Христос заради людства. Іван, звичайно, не Христос, але це дуже подібний до мене персонаж. Це персонаж, в якому ви собі задасте питання, глядачі, чи це Юда, чи це Христос. Оце для мене дуже цінне, щоб не було однозначної відповіді. То й мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає своє печінки бігми Божі. Сюжет фільму має історичну і міфічну основи, кажуть його творці. Це історія безсмертя Довбуша. Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі. Кіно про те, що сьогодні Довбуші серед нас. А ми зберемо своє військо, зупинимо ворога і дамо людям свободу. Картину, розповідає режисер Олесь Санін, знімали 108 днів упродовж 5 років на скелях Довбуша і ще в 50 природних та історичних локаціях. Для створення фільму залучили велику інтернаціональну команду. За історичними довідками відтворювали старовинні ремесла, зброю та костюми. Щойно вийшов в зали кінотеатру, я вражений, це не передати словами, це кіно. Це наші люди, наші герої, наші предки, і з ними
дає нам сили. Це дає нам сили боротися, це дає нам сили пам'ятати. У Хмельницькому на спецпоказ фільму продали 500 квитків в усіх 7 залах кінотеатру «Водмол Сінема», розповів його директор Сергій Антоновський. Перед показом влаштували благодійний аукціон. Частину прибутку з кожного квитка, зі слів Олеся Саніна, направлять на допомогу підшефним знімальній групі в єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Серед них багато якраз і з вашого краю, нашого краю, так що ми їм передаємо вітання. Після нашої перемоги, сподівається продюсер, в Україні кошти будуть і для мистецтва. А «Довбуш» залишиться першим, але не єдиним найдорожчим фільмом. Я думаю, що після перемоги в Україні почнуть знімати якісне, класне, дороге, високобюджетне кіно і про війну, яка була, про перемогу і інші фільми на інші теми. Олена Кименяш, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Хочу, щоб перемогла Україна і вирішив допомагати ЗСУ. Хмельничанину Мирославу Байдичу 8 років. Каже, від початку повномасштабного російського вторгнення займається волонтерством. З думками, щоб Україна виграла, щоб назбирати багато грошей і відправити тату. Чи купити води якось йому і відправити, все одно це ж буде волонтерство. Батько Мирослава, військовий Юрій Байдич, говорить, син із мамою і бабусею почали волонтерити, коли він захищав від ворога Чернігів. Фасували їжу, фасували ліки, він організовував збір серед свого класу для потреб мого підрозділу. Закупили вони 3 або, навіть не пам'ятаю, 4 тепловізори, біноклі. Також він ще продавав у бабусі черешню, малину, ну все, що мало, всі гроші йшли на потребу нашого підрозділу. Мирослав Байдич – один із тих, чия історія волонтерства увійшла до книги «Україна – це ми», яку сьогодні презентували в Хмельницькому. Цей проект започатковано на Хмельниччині за ініціативою обласної військової адміністрації, згуртовано і державний архів, і волонтерів, і меценатів, які долучились до цього проекту і його реалізували. Книга об'єднала сотню історій волонтерства дітей із різних громад області. На створення видання знадобилося 4 місяці, розповіла директорка Державного архіву області Катерина Бурдуваліс. Контактували з школами, з дітками, з їх батьками. Праця доволі таки титанічна, адже нам потрібно було зібрати фотосвітлини, автобіографії, характеристики, свідоцтва, тобто різні документи, які б лягли в фонд особового походження. Подарунки та книгу отримала за роботу 4-річна вихованка Дошковецького закладу дошкільної освіти Вінковецької селищної ради Ганна. Будемо шукати, де ми знаходимося, так? А не перегортайся. Другу сторіночку. Ось, покажи, Анічка, де ми. Ось це наші фото. Ось тут, каже, всі дітки яскраві такі. Разом з іншими дітьми садка Ганна пекла печиво для ЗСУ, розповіла директорка закладу Оксана Матковська. Борошно сипала, яєчка била, цукор збивали, тісто в кекси, формочки від кексів накладали. Це перша та не остання книга з історіями дитячого волонтерства. Зі слів директорки архіву, вже назбирали понад півсотні нових матеріалів для другого видання. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.